тому числі і боротьби з корумпованими чиновниками, які після початку службового розслідування проти них, як голова Державної фінансової інспекції, який зараз знаходиться під державним службовим розслідуванням, роблять необґрунтовані, брехливі політичні заяви про начебто корупцію в уряді. Я офіційно звернувся сьогодні до Генерального прокурора України з тим, щоб Генеральна прокуратура розпочала розслідування звинувачень відстороненого керівника Державної фінансової інспекції по всім пунктам таких звинувачень, які були висловлені проти уряду, я особисто і члени Кабінету міністрів України готові дати будь-які свідчення. При цьому для об'єктивності будь-яких розслідувань ми пропонуємо органам прокуратури ще й залучити міжнародних експертів.